Праймеріз у Полтаві розпочався з виступу голови Українського об'єднання патріотів, нардепа Тараса Батенка. У своєму виступі він підкреслив дієвість такого нового для України способу обрання кандидата у президенти. Першими президентськими праймеріз першої політичної партії, яка наважилася їх провести в Україні, бо ніхто до цього не наважився. Ми приїхали нашим праймеріз, нашими кандидатами в лівішу половину України. І в кожному обласному центрі ми бачимо відкриті серця, відкриті обличчя людей, справних до змін, справних і бажаючих поміняти владу. І обрати врешті ту владу, яка буде думати про українця, а не про себе, не про свої кишені. Від політичної партії «УКРОП» участь у праймеріз беруть три претенденти – Ірина Головатенко, Оксана Тунік-Фриз та Олександр Шевченко. Після представлення кожного перейшли до обговорення програм. Кандидати упродовж 3 хвилин коментували своє бачення вирішення різних проблем. Перша тема – економіка. Мізерні зарплати, необхідність лікуватися і допомагати рідним, космічні платіжки. Економіка – це в тому числі відчуття людей від тих багатств, які кожна людина живе. Да? Відчуття і відчуття, в першу чергу, фінансового розуміння. Тому я виступаю за створення пенсійного і суверенного фонду. Це фонди, які керуються владою в інтересах кожної людини. Оксана Тунік-Фриз зазначила, для того, щоб підняти економіку, необхідно слідувати правилам. Особливо це стосується керуючої верхівки. У нас сьогодні є ручні суди, у нас є сьогодні ручна правоохоронна система, яка впливає і тисне на бізнес. І тому, допоки президент не виконає свою головну функцію, а саме не стане гарантом правил в цій державі, розвитку економіки не буде. Далі зі своїм баченням вирішення економічних проблем виступив Олександр Шевченко. Саме його обрали переможцем у більшості регіонах України. Варто зробити так, щоб кожна місцина і в цілому Україні мала від того максимальний економічний зиск. Для мене максимальний економічний зиск – це коли буде у нашого громадянина найвища в світі заробітна плата, а у нашого пенсіонера найвища пенсія. Ото є моя стратегія і ідея в політиці. Після цього кожен з кандидатів висловився щодо бачення зовнішньої політики. Почувши відповіді, перейшли до фінальної частини праймеріз – голосування. Цю місію доручили проводити голові полтавського осередку партії «УКРОП» Сергію Солов'ю. Прошу голосувати. За результатами голосування більшість голосів присутніх учасників загальних зборів отримав Шевченко Олександр Леонідович. Полтавські укропівці 296 голосами надали перевагу Олександру Шевченку. Знаєте, той, хто ставить собі ціль, ну якби в яку він сам не вірить, то ті люди ніколи не перемагають. Я завжди ставив собі цілі, в які ніхто не вірить, але завжди мені вдавалось перемагати. Отже, сьогодні я поставив собі ціль не просто стати президентом, а вивести з жебрацтва нашу країну. Це моя ціль, тому я стану президентом. 5 грудня в Києві відбудеться з'їзд партії «УКРОП». На ньому остаточно оберуть кандидата, який візьме участь у президентських перегонах. Ірина Щербак, Сергій Сепітий, Полтавська телевізійна студія «Місто».